На Вінниччині народився малюк, якого батьки назвали Ян Джавелін. Батьки Джавеліна – тимчасові переселенці з Києва. Переїхали в область, коли рашисти почали бомбувати столицю. Ще до початку повномасштабного вторгнення малюка хотіли назвати Яном. Та вже після народження батьки вирішили дати синові подвійне ім'я – Ян Джавелін. На честь потужної зброї, якою українське військо зараз нищить путінську армію. Було созвучно – Ян Джавелін. І тому захотіли. Це було для нас і патріотично, тому що і тим паче, що народився протягом війни. Ось і вирішили так назвати.